Гірко, але правильно записано в зверненні групи 1 грудня. Не можна побудувати правову державу, якщо мужі в погонах забувають своє призначення, для чого вони ставали на цю посаду, і стають безвідповідальними політиканами. Не можна, щоб жоден правоохоронний орган залучався до політичної діяльності. Суспільство воліє війни з корупцією та іншими видами злочинності, а не війни компроматів. Я, як президент, точно разом з суспільством. Здорове суперництво, цивілізовану конкуренцію, чесне змагання вітатимуть і президент, і суспільство. А от конфлікти, сварки, інтриги та ворожнеча є абсолютно неприйнятними і йде на користь виключно спільному ворогу – злочинності і корупції. Я хочу сказати, що особливо і держава, і суспільство покладаються на прокуратуру. Так чи інакше, але за вами залишається забезпечення належного рівня координації діяльності і взаємодії усіх реформованих і новостворених правоохоронних органів. І я абсолютно згоден з тим, що Юрій Віталійович сказав вчора. Боротися зі злом неможливо незаконними методами. Тільки дотримуючись цю. Тільки дотримуючись цього принципу, ми можемо збудувати з вами правову державу.